1500 щиглів намагались незаконно вивезти з України. Митниця затримала контрабанду. Птахи ці є ендеміками, ще раз повторюсь, української фауни. І за менше ніж 10 років Україна і наші птахи, вони були вивезені. Більше 5 мільйонів птахів було вивезено, що є дуже серйозною шкодою для нашого природного середовища. Громадянин Лівану звернувся до митників аеропорту Бориспіль щодо оформлення та перевезення щиглів. Перевозити птахів збирався до Арабських Еміратів. Документів на тварину іноземця не було. Подав тільки довідку на бланку громадської організації «Зоосвіт», в якій вказано вартість птахів – 80 тисяч гривень. Митники вирішили ретельно перевірити документи і не помилилися. Організація не вирощує і не продає птахів, а винятково реєструє виведених в неволі. Олена доглядала за пташенятками всю ніч. Однак багато з них не змогли витримати тисняви та померли. Кормили, поїли, воду додавали вітаміни, щоб вони могли продержатися до утра. Тобто привезли корма, які вже ушли на даний момент. Тобто все, що привезли, все скормили. Проветривали приміщення все время для того, щоб вони не угоріли, тому що для них крайне страшно, коли йде перегрів. Затриманий стверджував, птахів нібито вирощували зоозахисники від моменту народження. Птахи вирощені в неволі, у них обов'язково є маркер. Це кольце, колечко, яке вдягається на лапку. Коли пташенятка дуже маленьке, воно вдягається, після цього лапка пташенятки виростає і кольце залишається, при цьому ніяк не заважає жити. На кожному кільці є номер, унікальний для кожного птаха. У цих щигликів на лапках нічого немає, тож їх просто виловили в дикій природі. Протягом дня зоозахисники не мали можливості звільнити пташок з маленьких кліток через відсутність відповідних дозволів митниці та Міністерства екології. Відловлені не досить давно, так по їхньому стану оглядовому, зовнішньому. От, і якщо ближчим часом їх відвезуть в якийсь центр і там на території випустять, то вони зможуть спокійно адаптуватись і проживати. У Міністерстві екології створили комісію за участі ветеринарів, екологів, представників митниці та зоозахисників, яка вирішувала долю щигликів. Станом на сьогодні ми постійно на зв'язку, із цими орнітологами, із представниками служби, з екоінспекцією. Наш представник там є на місці з самого ранку, з громадськими діячами. Я розумію, там багато небайдужих людей. Увечері комісія ухвалила рішення відпустити птахів у селищі Чубинському. Хволим щигликам зоозахисники проведуть реабілітацію, відгодують та відпустять на волю. На митниці мені повідомили, вже склали протокол про порушення митних правил. Затриманому загрожує штраф у розмірі повної вартості птахів –